І так, всім доброго дня! З вами Костянтин Дудник. І сьогоднішнього дня я розпочинаю викладувати. Кожного дня по два відео, де буду пояснювати, як користатися комп'ютером, як користуватися Android, е, значить устройствами, як скидати з них інформацію, як ставити антивірусні системи, для того, щоб викладачі і всі ті люди, які не розуміють, як працювати з даними технологіями, могли це все робити швидко. І так розпочнемо. Сьогодні ми будемо скидати із нашого телефону з Android. Чи з інших телефонів, інформацію на флешку чи на комп'ютер. В наступному відео я вам розповім, як це все робити, щоб скидати все в онлайн. Значить, і так, поїхали. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібен ваш пристрій, флешка і комп'ютер, а також шнурок, завдяки якому ми під'єднуємо все це до комп'ютера. І поїхали. Що ми робимо? Ми під'єднуємо шнурок до нашого Android-устройства. Пішла зарядочка. На комп'ютері з'явилось устройство. Спочатку ви в нього не можете зайти, тому що вімкнена тільки зарядка. Показую вам. Для того, щоб це все працювало, вам треба зробити такі дії. Поїхали. І так, ми розблокували телефон, робимо свайп вниз. У вас з'являється таке повідомлення на нього нажимаємо. І у вас є режим роботи USB. Ви повинні вибрати передача файлів. Нажимаємо на «Передача файлів, перезагружається. Заходимо, значить, в мій комп'ютер. Телефон уже нам не потрібний. Кладемо його в зручне місце. Переходимо тепер на комп'ютер. В цьому разі, коли ви перемкнули на передачу даних, комп'ютер має повний. Доступ до інформації, яка знаходиться на вашому устройстві. Якщо у вас там стоїть карточка, тут біля внутрішньої пам'яті з'явиться SD-карта. Зараз ми під'єднуємо до нашого ноутбука ще флешку, щоб перекинути цю інформацію на флешечку. І так, тут ви бачите, що у нас на даному телефоні заповнена пам'ять. Ми зараз будемо перекидати інформацію на флешку чи то на комп'ютер без різниці. E, значить, що для цього потрібно зробити і які файли потрібно тут вибирати. Зараз з'явиться флешка. З'явилася флеш, флешечка вже. Так, Заходимо на наш пристрій. В даному випадку це Xiaomi. І тут такі папочки в нас з'являються. Що найбільше займає інформації і де вона у нас знаходиться. Значить, дивіться, ми беремо e, значить, і копіюємо папку, де в нас знаходяться фотографії. Viber, відео і загрузки. Оці папки потрібно взяти і скопіювати. Для зручності ми можемо перемкнути тут вид, щоб було зрозуміло. Ми або кожну папочку окремо будемо, значить, переносити, копіювати, так, або можемо всі разом зробити. Я вам рекомендую, поки ви ще не знаєте, як це користатися, ви перший раз це робите. Значить, робити так, як роблю я, щоб було все зрозуміло. Значить, підігнали флешечку. Флешка в нас от є, знаходиться. Так, тут є фото фотографії, ми її зараз цю флешечку форматуємо. Щоб форматнути її, робимо так: форматувати. Так. Це принесли мені флешку, але вона не пуста. Для того, щоб не було ніяких, ніякої путанини, просто її робимо, форматуємо. І так, поїхали. Флешка зараз форматується. І ми будемо перекидати. Як це ми робимо? Для чого я відкриваю флешку і телефон, значить, в різних таких віконечках. Да? Для того, щоб було зручно. Що ми робимо? Ми беремо. Виділяємо спочатку папочку, де фотографії у нас знаходяться, та відео, копіюємо і так от переносимо її на флешку і відпускаємо. І розпочався такий процес. Не хвилюйтеся, спочатку буде оцінка файлів, і потім значить, шкала буде доходити до кінця, і файли будуть копіюватися сюди. На флешку. Так, так само ви можете перенести всі файли на ваш комп'ютер. Тільки виберіть в іншому вікні, куди ви будете копіювати, наприклад, ваш диск D, там чи є, куди ви будете. Копіювати його, тобто на комп'ютер. Можна перенести на робочий стіл, але на робочий стіл, коли переносите, буде, буде трошки комп'ютер у вас підвисати, краще переносити його все на диск D, або є. В даному випадку ми переносимо на флешечку. І так, це вибрали ми тільки першу папку, там, де фотографії і відео, потім зробимо це все з іншими папками. І так, хай копіюється, а для вас це все пройде секундочку. Поїхали раз. І так, поки ви чекаєте, іде такий процес, я зробив атак, але не вийшло, тому що дуже багато файлів на цьому телефоні. І я вирішив ще показати, бо дуже багато людей це робило. Мені телефонувало і запитувало, як зрозуміти, відбувається, що ще не відбувається. іде така шкала, вона, бачите? Почуть переміщає ваші файли з телефону, пристрою вашого, на флешку в даному випадку. І тут буде вам все писати. Коли воно дійде до кінця, Це віконечко пропаде, і, і ви зможете потім переносити інші файли. Переносите все по одній папці. Щоб було зручніше, щоб ви не попутались. Можна все в місті переносити, але так буде довше час, часу йти на це. І ви зможете в вашій інформації, яка на вашому пристої, трошечки заплутатись. Так що робіть краще так. І продовжуємо далі.